Ну, сьогодні нас запросили на цей захід, який приурочений до Дня Перемоги, а також до Дня Матері, нашої друзі, громадської організації «Покрад», яка опікується дітьми інвалідами. Ці травневі дні, звичайно, що ми згадуємо тих, вітаємо, звичайно, ветеранів, всіх учасників Великої Вітчизняної війни з цим святом, з Днем Перемоги. Згадуємо тих, які вже, хто не повернувся з війни, хто помер від ран та хвороб післявоєнний період. На жаль, час плине дуже швидко, все менше і менше ветеранів, живих свідків тих подій залишається в Україні. На сьогоднішній день в Чернігові залишилось всього 718, із них 300 людей, які не можуть піднятися, не можуть ходити. За 7, 8, 9, в тому числі і 10 травня, ми всіх їх відвідали, ми всіх їх привітали і, звичайно, вручили подаруночки. Сьогодні проходить такий захід, приурочений ще до Дня Матері. Жінки – це мироносиці по життю, вони несуть мир і спокій світу, вони несуть мир і спокій своїм родинам, своїм сім'ям. Вони народжують і виховують дітей, вони є опорою нам, чоловікам, вони зберігають сімейних затишок. Ті високе почуття віри, вірності, милосердя та любові, вони притаманні в першу чергу жінкам, а потім вже нам, чоловікам. Ми допомагаємо цьому підприємству, яке опікується дітьми, так як соціальні верстви населення, це в першу чергу піклування команди Валерія Дубіля, народного депутата України. У нас в Деснянському районі проживає 460 дітей-інвалідів, в Новозаводському районі 287. Ми всіх їх обійшли, ну вся наша команда, всіх ми їх обійшли. В першу чергу це, звичайно, це матеріальна допомога. Всім, без винятку, дітям були вручені грошові кошти. То на закупівлю продуктів харчування, то на закупівлю ліків. Деякі з них були відвезені в Київ, ми надавали транспорт для того, щоб вони пройшли обстеження та консультації у більш кваліфікованих спеціалістів в місті Києві. Цій громадській організації ми позавчора подарували дитячий майданчик, який до 1 червня, День захисту дітей, буде встановлений на цьому подвір'ю. Ми завжди спілкуємося і допомагаємо один одному. Вони нам, ми їм. Я думаю, що ці діти потребують уваги, потребують підтримки, і ми це з задоволенням робимо. Дякую.